Дозвольте запросити до слова голову Комітету Верховної Ради з питань промислової політики і підприємництва Галасюка Віктора Валерійовича. Прошу вас. Шановний Богдане Михайловичу, дякую за запрошення і за дискусію такого високого рівня. Давайте говорити відверто і відкрито про те, що сьогодні відбувається, про те, що треба міняти. Є один показник, який насправді узагальнює той стан економіки і той економічний курс, який відбувається. Це прямі іноземні інвестиції. Це дуже наочний показник, тому що він з одного боку об'єктивний, з іншого боку репрезентативний. Тобто це не якісь рейтинги, якими можна маніпулювати, це не настрої, скажімо, навіть тих самих підприємців, які можуть бути суб'єктивні. Якщо ми подивимося з вами на цей показник, то ми побачимо, що сьогодні на душу населення прямі іноземні інвестиції в Україну менше $1000 на людину. Це в 5 разів менше, ніж в Польщі. В 5 разів менше, ніж в Польщі. Скільки ми очікуємо в результаті того курсу економічного, який проводить уряд, і того монетарного курсу, який проводить Національний банк, залучати додаткові інвестиції в найближчі роки? Прогнози 2-3 мільярди доларів США на рік. Такі прогнози. Тепер давайте так, щоб нам вирівнятися з Польщею за рівнем інвестицій на душу населення, Україні треба залучити 200 мільярдів доларів США. 200 мільярдів доларів США. Відповідно, ми з вами можемо порахувати, і тут не треба бути ні членом правління Нацбанку, ні міністром, ні академіком, щоб зрозуміти, що якщо Польща почекає нас, постоїть на місці, то такими темпами нам 100 років Польщу наздоганяти, щоб вийти на такий рівень FDI per capita, який вони мають сьогодні. А ми ж з вами розуміємо, що без грошей не буде ніяких ні нових виробництв, ні робочих місць, ні добробуту, ні зарплат, ні пенсій. Ну, не буде звідки просто все це взяти. Тому оце є вирок тому неоліберальному економічному курсу, який проводить уряд, і тому монетарному курсу рестриктивному, який проводить Національний банк України. Як це можна поміняти? Насправді це можна поміняти, для цього існує певний інструментарій. Я попросив би, Богдан Михайлович, щоб ми розглянули можливість включити це в наші сьогоднішні рекомендації. Міняти це треба системно, самого зверху. В парламенті на сьогодні внесений законопроект 5303, який налічує 174 народних депутата, співавтори. Це проект змін до Конституції, стаття 99, в частині удосконалення конституційної функції Національного банку. Що ми пропонуємо зробити? Ми пропонуємо встановити таку конституційну функцію Національного банку, як має, наприклад, Федеральний резервний, резервна система в США, як мають центральні банки Малайзії, Австралії і так далі. Там немає одного завдання фінансової стабільності, чи наслідком якого є виключний пріоритет на таргетуванні інфляції. Там є чотири основних пріоритети і завдання Центрального банку. Фінансова стабільність, безумовно, але поряд з тим, сприяння довгостроковому економічному зростанню, реалізації потенціалу країни. Друге, це забезпечення поміркованого рівня довгострокових ставок. І третє, окрім фінансової стабільності, це сприяння повній зайнятості населення. Це подолання безробіття. Безумовно, ніхто не може покладати відповідальність на Центральний банк за реалізацію цих завдань. Але те, що зробили і Сполучені Штати Америки, і інші успішні країни, те, що ми маємо зробити в Україні, це синхронізувати, поставити в одну пряжку уряд, я не кажу про парламент, само собою Національний банк. Цілі мають бути одні, цілі мають бути економічного розвитку. Якщо ми сьогодні обмежуємося виключно макрофінансовою стабілізацією, то буде те, про що я казав тільки що. Ми ніколи не будемо в Європі, ніколи. Це не питання часу, 10 років, 20, це питання бути або не бути. Якщо ми візьмемо ті економічні темпи зростання, які сьогодні є, 1-2-3% ВВП, слухайте, ну це менше, ніж в середньому зростає світ. Світ в середньому зростає на 3,5%. І там є великі зрілі країни. Тобто, якщо ми маємо менше, то ми ніколи не наблизимося. Якщо Польща сьогодні зупиняється в розвитку, ми такими темпами, як у нас є ВВП, до Польщі крокуємо 85 років. Та про це треба говорити. Під це треба рівень планів, амбіцій, інструментів підбирати. Тому перше і основне – це безумовно синхронізувати зусилля уряду і монетарної влади щодо єдина рамка завдань. Безумовно, це зайнятість, безумовно, це економічне зростання і безумовно, одночасно, це фінансовість.
фінансова стабільність, цього ніхто не заперечує. Але гонитва виключно за подоланням інфляції, ну це шлях, який веде нас просто в нікуди. Це, вибачте, якщо є людина хвора, в якої там грип, да, чи якась серйозна хвороба, в неї температура 40, і кажуть, щоб в тебе не було температури, ми тебе в холодильник посадимо. Ну, симптомів не буде, але скільки це буде тривати? Тому це перше. Друге, ще більш короткострокові заходи, які можна робити невідкладно. Ви знаєте, що парламент прийняв в цілому і президент підписав закон про експортно-кредитне агентство, і ви знаєте, що строки його створення уряду наступили ще влітку цього року. Закон порушений, ми безумовно ініціюємо розслідування, хто винен в Міністерстві економіки, щоб була персональна відповідальність, я сподіваюся, що не тільки адміністративна за порушення цього закону, але ми мали нещодавно спілкування з прем'єром Володимиром Борисовичем Гройсманом, завдяки підтримці якого закон в тому числі був прийнятий парламентом. Він пообіцяв, що найближчим часом ми цю системну помилку виправимо і буде створено Українське експортно-кредитне агентство. В чому, яка ціна питання цього, да? І ціна зволікання створення МК? Сьогодні наш товарний експорт 43 мільйонної країни в усі країни світу, всіх видів товарів, 34 мільярди доларів США на рік. 34 мільярди доларів США на рік, з яких 66% сировина. Зерно, кукурудза, руда, донедавна ще був ліс-кругляк. ВВП одного міста Мюнхена, 3 мільйони населення, 100 мільярдів євро. Можемо уявити, 43 мільйони населення країни, ми експортуємо 34 мільярди, та ми нічого не експортуємо. Та ми сьогодні є економічний карлік, і це є наслідком не нашої бідності, там розумової, чи в нас нема людського капіталу, чи нема природних ресурсів, все є. Просто треба поміняти економічний курс уряду, що поступово, слава Богу, відбувається, і синхронізувати монетарну політику так само з цим курсом. Тому це друге, невідкладне створення експортно-кредитного агентства, яке буде забезпечувати часткову компенсацію відсоткових ставок, гарантування страхування експортних контрактів, підкреслюю, для несировинної продукції українського виробництва. Несировинної продукції. Ніякого зерна, ніякої кукурудзи, ніякого вугілля. Літаки, вагони, оборонка, трамваї, все те, що ми сьогодні випускаємо і на що є попит за кордоном. Третє. Питання дуже актуальне, тому що ми його не пропустили в парламенті минулого тижня, воно повернеться наступного тижня. Я хочу просто, щоб ви розуміли нашу позицію і мотивацію. Це законопроект 0163 про ратифікацію угоди про кредит 150 мільйонів доларів з пільговими умовами, дуже вигідними для дешевого кредитування в Україні. Значить, так званий проект EDP-3. Чому ми його не пропустили? А тому, що він не має жодних галузевих пріоритетів. Він спрямований на все, а це означає, що буде так, як було 20 років. Цей проект EDP був заснований ще, якщо не помиляюсь, в 97-му році. З тих пір витратили на нього 300 мільйонів доларів, і подивіться самі, куди пішли ці кошти. АПК, причому сировинний, і якщо виробники, то низькотехнологічної продукції. З реальних виробників високотехнологічної продукції коштів практично ніхто не отримав. Тобто знову пропонують нам годувати сировинний сектор економіки. Ми категорично ми будемо блокувати прийняття цієї ініціативи, доки уряд не прийме чіткий пріоритет. Знову таки, машинобудування, всіх видів вагонобудування, літакобудування і так далі. Я простий приклад вам наведу. Просто наболіло. Я позавчора говорив з директором найбільшого суднобудівного підприємства, в них на Миколаєві, в Херсонщині, Smart Maritime Group. От він мені приклад наводить щодо вартості кредитів. Адміністрація морських портів України купує корабель голландський, а не в нього. А чого так? Тому що йому потрібен кредит 22 мільйони євро. Він цей кредит не може взяти через купу обставин, через відсутність експортно-кредитного агентства, через наявність тих регуляцій, які сьогодні присутні. Навіть під заставу холдинга, дуже серйозного, він не може забезпечити цей кредит. Навіть якщо він його може забезпечити, ціна виявляється в рази дорожча, ніж у голландців, і голландці виграють, і вони входять як ніж в масло в наш ринок. Тобто, ну це ж є ідіотизм, вибачте. Тобто, дуже правильний інститут НУФ, який нам сьогодні презентували, ну з таким масштабом, 20 мільйонів, ну тут один кредит на один корабель, потрібен виробнику 20 мільйонів. І результат який? Або буде 22 мільйони в нього виграний тендер, або нічого не буде. Розумієте, це не зерно, що його можна продати на мільйон, на два, на 50. Це або є, або нема. Це питання бути чи не бути. Тому це третє питання.
Четверте питання – це переорієнтувати, я абсолютно згоден з Михайлом Володимировичем, переорієнтувати ті внутрішні резерви, які в нас є, на розвиток економіки. І тут не тільки облігації, ну слухайте, а депозитні сертифікати. Ну я розумію, що вони скорочуються, ну але слухайте, ну який є резон мати взагалі такий інструмент, коли сьогодні, наприклад, Укрзалізниці потрібні кошти на вагони. Ну то давайте зробимо цільові довгострокові облігації розвитку для Укрзалізниці на 10 років, дуже дешеві, під відповідні гарантії. Хай банки купують за рахунок надмірної ліквідності ці цінні папери Укрзалізниці і довгостроково фінансують її модернізаційну програму. Не треба буде підвищувати тарифи. Ну це ж розумний підхід. Чого сьогодні їм не скористатись? Чому тільки боротись з інфляцією і через це покладати на всіх платників податків надмірні кошти за ці депозитні сертифікати? От, і, до речі, Яків Васильович правильно наголошує, сьогодні є надмірні кошти, сьогодні є профіцит місцевих бюджетів. Тобто всі внутрішні резерви сконцентрувати, кинути на промисловий розвиток. Ну і нарешті останнє, для того, щоб було кого кредитувати, потрібно, щоб у нас були умови, які дозволяють взагалі розвиватися виробництво. Щоб коли ми говорили про кредитування, то вибачте, щоб ми говорили не тільки про аграріїв, сировинних експортерів, не тільки про ларьки, про торговців, да? Бо ну вибачте, ми так нікуди не прийдемо. Ми маємо говорити про машинобудування, літакобудування, вагонобудування, іншу продукцію. Щоб це запрацювало в Україні, щоб створити такий великий investment capacity в цій сфері, ми внесли в парламент промисловий пакет реформ, який передбачає набір інструментів. Це в тому числі індустріальні парки, які також підтримує прем'єр-міністр. Я думаю, що наступного тижня ми будемо їх виносити в парламент. Це безкоштовна модель підключення до інженерних мереж, так як це працює в США і в Ізраїлі, а не так, як в Європі. Нам сьогодні потрібна краща світова практика, для того, щоб монополісти не грабували виробників. І це абсолютно революційний закон «Купуй українське, плати українцям». Я на цьому буду завершувати, я хочу просто вам пояснити, в чому полягає його ідея. Його ідея полягає в тому, щоб ті понад 100 мільярдів гривень частки державних закупівель, які сьогодні йдуть на імпортну продукцію, щоб їх переключити на українських виробників. В дуже розумний і дуже тонкий спосіб, який не жодним чином не протирічить нашим зобов'язанням перед СОТ, нашим зобов'язанням по угоді асоціації з Європейським Союзом. Ми дуже ретельно це опрацювали. У нас є позитивний висновок комітету. Я думаю, що скоріше за все, що теж наступного тижня ми його будемо ставити в парламенті. Навіщо? Щоб більше не повторювалось того економічного ідіотизму, що Київ купує польські трамваї ПЕСА, замість того, щоб купувати львівський «Електрон», дніпровський «Татра-Юг» чи в Запоріжжі вагони випускають. Через те, що поляки на 1000 гривень запропонували дешевше. На 1000 гривень на 2-мільярдному тендері. Да? Є залізна економічна логіка. Чи ми нещодавно були у Богослав'я на «Моторсічі». Слухайте, держава Україна купує єврокоптери замість того, щоб купувати запорізькі гелікоптери, які нічим не гірші. Чи знов таки ті самі кораблі і так далі. Та ми все це самі виробляємо, і коли ми віддаємо за кордон замовлення на те, що ми виробляємо самі, це значить, що ми віддаємо туди робочі місця, податки, а собі лишаємо бідність і кредити МВФ. Тому я пропоную, щоб ми сьогодні відобразили в пропозиціях і підтримку проєкту змін до Конституції 5303, невідкладне створення, відновлення законності, невідкладне створення експортно-кредитного агентства, перегляд законопроекту 0163 для того, щоб його ратифікувати з поправкою, що ці кошти EDP-3 будуть йти виключно на manufacturing industry, переробну промисловість, машинобудування, харчова промисловість, хімічна, яка завгодна, окрім сировини, окрім примітивного сировинного експорту і торгівлі. Переорієнтувати депозитні сертифікати і інші механізми паліативні для того, щоб кошти пішли в реальний сектор економіки, в тому числі через довгострокові облігації розвитку. І нарешті останнє, підтримати промисловий пакет реформи. Мені дуже приємно, що ми тут спільно з співавторами Михайлом Володимировичем Довбенком, Леонідом Петровичем Казаченком і ще понад 30 народних депутатів, дуже авторитетних, з різних фракцій і груп, які є співавторами цього законодавчого пакету. Дякую за можливість виступу.